Ви дивитеся «Суспільне Херсон». Підписуйтеся на «Суспільне Херсон» у соцмережах. «89 обстрілів за добу. По правобережжю Херсонщини російські військові випустили 373 снаряди. В якому стані історичні та археологічні пам'ятки Херсонщини після підтоплення через підрив російськими військовими Каховської ГЕС та чи руйнують їх обстріли? Волонтер-саксофоніст, який грав на даху затопленого будинку, та фотографка, яка знімала його на відео, знову зустрілись у Херсоні. Криша повністю ізрешочена. Як бути далі, не знаємо. Хто буде це відновлювати, теж не знаємо. Ви бачили, що криша повністю ізрешочена. Ми живемо теж на второму етажі. Херсонець Володимир Новіков показує, який вигляд після нічного обстрілу має його квартира. Жена була там, полуподвальчики. Я був вдома, мене заклинило, двір заклинило. Поки я розрізав туди-сюди, все. Ну, поки ранених нічого немає. А там живе товариш, думали, що він один там живе. Стучали, я говорю, виходи, не виходить. Стучали, не виходить. Уже з двох часов не виходить. Прийшлося, ребята його двір прийшли відкривати. А вдруг там щось случилося. Якраз от над ним там бабахнуло. До сих пор, ну він больной. О 2:30 під обстрілом був і будинок Нелі Кисельової. Я нікуди не вспіла вибігти, кромі як до дверей своїх вхідних. Були прильоти ще і ще. Ми не поняли спочатку, скільки прильотів, але приблизно дето 7 прильотів було. 7 прильотів на такий манесенький будиночок. Херсонка Антоніна прибирає наслідки нічного обстрілу. Навколо бите скло, зруйновані стіни і дахи. Розповідає, під час атаки її з чоловіком не було вдома. Бачите, ця квартира двоповерхова, другого поверху взагалі немає. Жінка була в нічну зміну, а чоловік цей час спустився у туалет на перший поверх. Оце їх спасло. Він позвонив сусіду і він прийшов, щоб його він відкопав. Про наслідки нічних обстрілів розповідають херсонки Тетяна та Тамара. Вдома були мені спали і почались зриви. Після двох часов, да, почались прильоти, ми вже вважали їх. Считали, ми насчитали 10, вже рвало, і тут, і вон вирва яка, а то й відлетіло, пожар почався посередині двора. За повідомленням Херсонської обласної військової адміністрації, по Херсону російські військові минулої доби випустили 40 снарядів, гатили і по інших населених пунктах. Також під обстрілом було і веселе, скид з дрону був, там чоловік отримав поранення середнього ступеню важкості. Також в Зміївці був скид авіабомб. На жаль, там бабуся загинула, одна 73 років, ще один чоловік постраждав. Вже майже вночі вчора обстріляли Херсон, грубо кажучи, це корабельний район, це поряд серед місцем. Там троє людей постраждали, отримали контузії, людям надана була допомога на місці, і від госпіталізації вони відмовилися. Через обстріли у населених пунктах області виникали пожежі, говорить речниця ДСНС області Оксана Ульянова. Протягом минулої доби рятувальники Херсонщини здійснили 36 виїздів, 11 з яких на ліквідацію ворожих обстрілів. Вкотре під масованою ворожою атакою опинився сам Херсон, а також Бориславський та Херсонський райони. Постраждали не лише приватні житлові будинки, а й господарчі будівлі, відкриті території та складські торгівельні приміщення. Загалом протягом минулої доби російські військові 89 разів обстріляли територію звільненої Херсонщини, використали 373 снаряди. Одна людина загинула, 9 поранені, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.
За словами головного спеціаліста Департаменту культурної спадщини Міністерства культури та інформаційної політики Сергія Нємцева, після підриву російськими військовими Каховської ГЕС пам'ятки на низькому лівому березі Дніпра пошкоджені більше, ніж на правому. Це стосується пам'яток, власне, в Семінові Каховці. Це історичний центр, який є пам'ятками архітектури містобудування місцевого значення. Це серія архімічних пам'яток там в районі Казачих Могирів, села Кринки, у нас кажучи, Лешківська Січ, Великий Потьомкінський острів, на якому знаходиться городище Омеща, середньовічне літописне місто. Історичні пам'ятки на високому правому березі Дніпра опинились в зоні ризику через процеси берегової ерозії після відходу води, говорить Нємцев. Це всі наші пам'ятки археології, там, починаючи від городища Львова і закінчуючи там Станіславським городищем, бо їм загрожує така ерозія. Була небезпека, якщо б вода пішла старим руслом Дніпра, від Рибальчого туди в сторону Іванівки, там от могла б постраждати долина курганів. Але знову ж таки, це не було якоюсь надзвичайною катастрофою. Так, підтоплено, неприємно, але це не загрожує їх факту їх існування. Ще одна загроза для історичних пам'яток Херсонщини – це постійні обстріли російських військових, розповідає експерт Кримського інституту стратегічних досліджень, провідний науковий співробітник Інституту археології Олександр Симоненко. Кам'янська Січ в верхньому об'єкті, вона вище греблі. Вона стоїть на материковій скелі, і її просто побили снарядами, ракетами. Бо село Республіканець, де розташована Кам'янська Січ, це село, як і інші села, постійно під вогнем. Вибухами розбита база археологів у селі Червоний Маяк під Бориславом. Там із 2011 року науковці проводили розкопки пізньосківського могильника. Вони б'ють по селу, а все, що не доліта до села, попадає нам на могильник. І мені казали, і люди там були, що на городі, наприклад, на нашому, стирчать від градів ці ракети, які не розірвалися. На деокупованій частині Херсонщини робота археологів поки неможливо. Територія замінована та під постійними обстрілами. Досліджувати дно Каховського водосховища заважає шар грузького мулу, який подекуди сягає 3 метрів. Зараз науковці спостерігають за ситуацією за допомогою супутникових знімків і планують моніторингові експедиції, розповів Олександр Симоненко. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон. Тут людина, яка грає гімн. Це найкращий музикальний виступ в моєму житті. Це відео з Херсона, на якому волонтер Андрій Левіщенко грає гімн України на даху затопленого після підриву російськими військовими Каховської ГЕС будинку. Його авторка – фотографка Оксана Йоханнесон. За 2 тижні після цього Оксана та Андрій знову зустрілись у Херсоні. Виникла ідея повернутися в Херсон для того, щоб зафіксувати наслідки сходження води. Тому що у багатьох думка, що якщо стало сухо, то води немає, значить проблема вирішена. Так, але це не відповідає дійсності. І ми були на зв'язку, і ми зідзвонилися, і вирішили зустрітися, вирішили зробити це у найкращий спосіб на той же самій вулиці. Залізти на той самий дах, в тому ж самому ракурсі, і відзняти гімн України вже на сухій вулиці. Зараз немає обстрілів, і ми приїхали на цю вулицю самі. І тут лунає все так же гімн у виконанні Андрія. Андрій Левіщенко возить на деокуповану Херсонщину гуманітарну допомогу. Розповідає, його як саксофоніста, який грав на даху затопленого будинку, херсонці впізнають. Відчуття неймовірні. На той момент я бачив тільки дах будинку, все інше було під водою. А зараз я вже бачив вулицю, я бачив ті будинки, трохи щось вималювалося. Вразило більше, що люди, незважаючи на те, що вода багато лиха наробила, вони повертаються туди і продовжують прибирати, відновлювати. Фотографка Оксана Йоханнесон говорить, цього разу у Херсоні незвично було ходити вулицями, по яких кілька тижнів тому плавали у човнах.
Те, що там побачили, це було сюрреалістично. Це найкраще слово, яке описує той стан речей. Коли ми їздили, плавали по асфальтах, і нас водій був місцевий цього разу, і я йому розповідала, як куди їхати. Хоча я там ніколи не була на автівці чи пішки, але ж я там плавала. І я йому казала, ось дивись, тут є яхт-клуб, тут є залізничі рейки, треба направо, наліво повернути. І він каже, так не можна, туди нема під'їзду, треба з іншої сторони. А я кажу, та ні, ну я ж там була, ми так робили. І ти розумієш, що ти так плавав, ти перепливав через подвір'я, через дахи, через клумби. Цього не можна зробити. Так, розповідає фотографка, у неї виникла ідея порівняти херсонські вулиці, які вони зараз та який вигляд мали після підриву російськими військовими Каховської ГЕС. На згадку про роботу у підтопленому Херсоні у Оксани лишились заброди, високі штани, чоботи, про існування яких, розповідає фотографка, дізналась вперше. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.